Жив собі на світі один чоловік, і мав він сина. Син вродився у нього кривий та горбатий. Батько не любив його і не вважав, що він чогось в житті доб'ється, чи матиме якесь хороше ремесло. Та й люди його вважали горбатим невдахою і ніколи не розраховували на те, що з нього в житті будуть люди. Проте він завжди допомагав у всьому, в чому його попросять, а радість і привітність завжди переповнювали його. Часто батькові допомагав, але батько знав, що переписувати на нього усе своє майно не можна, тому що той нічого не тямив у керуванні домашніми справами, лише допомагав, що у нього просили. Так кривий і горбатий син жив, нікому не потрібний і не здатний ні до чого. Кривий і горбатий хлопець щодня просив у Бога, щоб з'явилося у його житті бодай щось, що він міг би робити і до чого стояли у нього руки, а по ночах плакав у подушку, тому що довго його Бог не чув і не відповідав на його молитви. Невже у мене немає ніякого таланту? Невже я і справді такий нездара, як мене вважають люди? Говорив він до Бога перед образом на колінах. Одного разу працював горбатий хлопець у полі, складав тюки, і стався пожар, усі тюки згоріли. Дізнався про це батько і вигнав горбатого сина з дому. Бідний син так його просив, так благав його на колінах, щоб той його залишив, але батько і чути нічого не хотів. «Ти ні на що не здатний і потворний», – говорив йому батько, – «не можеш вгледіти навіть за тюками. Ти не гідний вважатися моїм сином, тож йди з дому». Пішов син зі сльозами на очах збирати речі, і рано вранці він мав піти з дому. Настав ранок, і син вирушив у дорогу. Куди йти він і гадки не мав, тому що нічого в своєму житті не міг. Міг лише робити, що його попросять. Тож пішов навмання, куди його ноги повели. Зайшов він у глибокий темний ліс. Вже сутеніло, і не знав хлопець, де переночувати. Побачив він вдалині одне невелике дерево і вирішив на ньому спати до наступного дня. Дійшов до нього і бачить, за тим деревом стоїть у кущах хатинка. Хлопець так зрадів її і швидко побіг до неї, надіючись, що нікого там у ній немає. А жила у тій хатинці одна знахарка. Лікувала вона різні хвороби у людей. Хлопець зайшов всередину. Бачить, сидить за столом якась бабуся і лагідно усміхається до нього. Хлопець привітався із нею. «Заходь, заходь, милий хлопче», – промовила вона. «Хто ти і звідки?» «Я кривий і горбатий син, якого батько вигнав з дому», – промовив хлопець, через те, що не вгледів за його тюками. «Дозвольте мені у вас переночувати, а завтра я піду далі». «Звісно», – усміхнулася бабуся, – «ти можеш увійти, можеш залишитися у мене». Вона зміряла його своїм поглядом, а так як сама вона знахарка і чарівниця, відразу дізналась, що хлопець хворий від народження, і знала точно, що може йому допомогти. «І давно ти такий горбатий?» – запитала вона. «Від народження», – відповів хлопець. «Схоже, мені не щастить відтоді, відколи я народився. Ні до чого я не придатний і ніщо не можу робити. Я би все віддав, щоб чомусь навчитися у своєму житті». «Це все через твою хворобу», – промовила стара знахарка, «через те, що ти кривий і незграбний, і ні до чого не здатний». Засумував тоді хлопець після її слів, по його обличчю потекла сльоза. «Але не хвилюйся», – додала бабуся, – «я можу тобі допомогти». Хлопець підняв своє обличчя і поглянув на неї. «Я вилікую тебе», – промовила бабуся. «Залишайся у мене, я знахарка, і скоро вилікуєшся». Зрадів тоді хлопець і витер сльози на обличчі. «Але ти повинен виконати одну умову, перш ніж залишитися». «Яку?» – з цікавістю запитав хлопець. «Допомагатимеш мені у всьому по дому». «Але я нічого не вмію», – промовив хлопець. «Якщо ти не хочеш, щоб я тебе вилікувала», – промовила бабуся, – «тоді йди геть». «Ні», – промовив перелякано хлопець. «Що ви? Я дуже хочу вилікуватися». «Тоді виконуй усе, що я тобі скажу, і вилікуєшся». «Гаразд». «А зараз лягай спати», – промовила бабуся. «Вже дуже пізно». Вона нагодувала його, і хлопець ліг спати. На наступний ранок хлопець взявся за роботу. Спочатку йому майже нічого не вдавалося. У нього розливалася вода, коли він носив її у відрах. Він готував несмачну і пересолену їжу, прибирав у хаті так, що по кутках залишалася пилюка. Але він зі всіх сил намагався працювати і виконувати роботу добре.
І з часом хлопець відчував, як у його тіло приходять сили. Він робив роботу щоразу краще. Ось пройшов деякий час, і хлопець повністю вилікувався. Перед дверима хатинки стояв вже не горбатий і кривий хлопчина. То стояв стрункий і вродливий парубок. І ніхто би не повірив, що із такого горбатого може стати такий вродливий хлопець. Ось твоє лікування і закінчилося, промовила бабуся. Тепер ти повністю здоровий. Дякую вам за все, що ви зробили для мене, бабусю, сказав хлопець. Чи можу я вам щось віддячити? Чи можу я вам якось віддячити? Ти вже віддячив роботою, промовила бабуся. Тепер іди, ти вільний. Повернувся хлопець назад у своє місто, і всі дивувалися від того, що за парубок з'явився у їхньому містечку. Вродливий, високий, мужній, і всі кидали на нього поглядами і перешіптувалися. А сталося так, що проводив король змагання у тому місті. Потрібно проявити у тих змаганнях усю свою спритність, силу і бойовий дух. А хто переможе, за того король і віддасть свою дочку заміж. Вирішив наш парубок взяти у тих змаганнях участь. І зібралися на арені всі жителі містечка. Прийшов туди і батько хлопця, але він його не впізнав. І переміг хлопець на тих змаганнях. Здивувався король його мужності і духу. Сказав тоді: «Ти достойний бути чоловіком моєї дочки». Всі вітали хлопця, називали його таємничим незнайомцем, який прийшов з далеких країв. Підійшов тоді до нього на арені батько і промовив: «Хто ти, незнайомцю? Мені здається, чи я тебе десь бачив. Я син твій, якого ти колись прогнав з дому. Я вилікувався і повернувся назад». І відсвяткували тоді хлопець і дочка короля розкішне весілля. Прожив довго і щасливо хлопець у замку із нею, аж до самої старості у мирі і злагоді, а батько помер у своєму домі сам один, без нікого під боком.